Щорічно упродовж останніх 4 років цей день у слов'янських рятувальників проходили урочистості з нагородженнями, відзнаками. Але цього року, 17 вересня, управління МНС в місті Слов'янську відзначало свято без урочистих зборів. На жаль, економічна криза позначилася і на вельми необхідних службах, таких як рятувальна. Наразі матеріально-технічна база слов'янського управління МНС залишає бажати кращого. Але, незважаючи на проблеми та труднощі, рятувальники готові прийти на допомогу в будь-якій ситуації, будь-то екологічні катастрофи, комунальні негаразди, дорожньо-транспортні пригоди або побутові проблеми. До рятувальників завітали чисельні гості. Очікуваний міський голова серед зустрічей з громадою та передвиборчих справ до рятувальників не потрапив. Але подарунки співробітників МНС не минули. Щасливий співробітник слов'янського управління від виконкому до свята отримав ордер на квартиру. Як відомо, служба 101 працює цілодобово, без перерв і вихідних. Незважаючи на професійне свято, в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти», МНСники слов'янського управління запросили до себе в гості юних мешканців міста. Вихованці дитячого садка номер 20 зацікавлено розглядали бойові машини. Ти перший раз у спасателів в гостях? Перший. Перший раз? Тобі понравилось? Ну, скажи, да. Да. Когда виростеш, хочеш стати спасателем? Нет. Ти вже тут був, ні? Нет. Не був. Тобі понравилось? Хочеш стати спасателем, когда виростеш? Да. Хочу пожелать в этот день крепкого здоровья, сил, терпения, чтобы государство не забывало о нас, чтобы в семьях был порядок, чтобы жены всегда ждали и дожидались всех с пожаров, с работы, с суток. Ну, как у нас принято говорить, сухих рукавов. По